У САП попросили дозвіл на заочне засудження Онищенка. Спеціалізована антикорупційна прокуратура направила до суду клопотання про дозвіл на заочне засудження щодо газової справи народного депутата Олександра Онищенка. Про це повідомив керівник відомства Назар Холодницький в інтерв'ю Цензор.Нет буде заочне розслідування щодо Онищенка РЕД. Клопотання про спеціальну процедуру засудження подано. Сказав він. Холодницький також повідомив, що поки не закрив кримінальну справу, порушену за фактом оприлюднення так званих плівок Онищенка. За плівка Онищенка прокурорам дано вказівки ще в січні. Я тоді говорив, що він має дати ще якісь докази, які підтверджують його слова. Він не надав доказів, тому підстав для оголошення кому-небудь підозр немає. Справу ще не закрили. Може, він ще дасть якусь інформацію, зазначив керівник САП. Як відомо, детективи набу розпочали досудове розслідування за фактом розкрадання газу. Видобутого за договорами про спільну діяльність з ПАТ «Укргазвидобування» в грудні 2015 року. За версією слідства, в період із січня 2013 року до червня 2016 року, члени злочинної організації незаконно заволоділи грошовими коштами, отриманими від реалізації природного газу, в розмірі понад 1,6 млрд Внаслідок чого патукрга з завдано збитків у сумі понад 740 мільйонів гривень. Усього слідство встановило причетність до участі в газовій схемі 29 осіб, зараз 8 осіб серед інших народний депутат України Олександр Онищенко, які перебувають у розшуку 12 обвинувальних актів щодо 18 осіб направлено до суду. З них щодо сім осіб набув чинності обвинувальний вирок. Раніше набу затримало фігуранта газової справи Онищенка за матеріалами сайту Ньюс.